Весна у нас на каналі Сімноцвята. Вітаю вас, я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні теплі і щирі вітання полинуть до Праги. Вітаємо з днем народження дорогу матусю, щиру дружину і люблячу бабусю Петровці Маргариту Андріївну. Міцно обіймають вас, пані Маргарито, чоловік Іван, ваші сини Іван та Сашко, ну і, звичайно ж, вітають бабусю люблячі онуки. Наша матуся найкраща у світі, і лише для неї розквітли всі квіти, кажуть ваші рідні. Щира посмішка, чуйне серце, ласка і доброта – це те, що так сильно гріє серце і душу ваших рідних, пані Маргарито. Сьогодні хочеться висловити вам багато, але побажаємо вам найголовнішого від рідних. Щоби здоров'я тільки міцнішало з роками, краса ваша жіноча тільки розквітала, а ваше добре серце безліч років зігрівало любов'ю тих, хто поряд. Час жити наповну, насолоджуватися життям. Діти виросли, внуки тішать успіхами, чоловік кохає, а це є запорука справжнього жіночого щастя. Ваша родина безкінечно вдячна вам за усі турботи, за ваше тепло, за ласку, за те, що даруєте їм. І щиро хочуть вони, щоб матуся була щаслива, здорова і обов'язково усміхалася. Міцні вам обійми від рідних, поцілунки від чоловіка, а від мене прийміть пісню у подарунок. Твої слова гріють лад.